Українці налагоджують співпрацю із словаками. У Яремчі відбувся міжнародний форум-виставка виробників та туризму в Карпатах «Еко-Експо-2015». Представники делегації Прикарпаття, Закарпаття та Словаччини розповіли про свої здобутки у цих галузях, поділились досвідом та налагодили містки співпраці. До мальовничого Яремчі приїхали прикарпатська, закарпатська та словацька делегації. Після привітального слова офіційних осіб принади Словаччини презентували її представники. Зокрема, показали відеофільм про туристичні та рекреаційні можливості малої країни великих мандрів, умови проживання та ціни в готелях найвідомішої мережі Сореа та розвиток народних ремесел. Тато наша навчева, або тато наше бізнес-форум. Сьогоднішня зустріч, цей бізнес-форум, це є результат проекту, який реалізував. Між Україною і Словаччиною, і співпрацювати ми маємо велике бажання. Ми вже відкрили в рамках цього проекту бізнес-центри в місті Коломия. В Яремчі це перший подібний захід, який реалізується в рамках проекту. Але ми надіємося, що не буде останнім. Тимто подуятим. На розвиток туризму словаки отримували кошти від Європейського Союзу у рамках програми «Співпраця Україна, Словаччина, Румунія, Угорщина». Гроші за 5 років уже фактично вичерпалися, але словаки сподіваються на іншу фінансову базу, завдяки якій вдасться співпрацювати з багатьма країнами, зокрема з Україною. На перспективні ділові зв'язки має надію і голова Коломийської районної державної адміністрації. Любомир Глушко, власне, ініціював таку поїздку нашої делегації на міжнародний форум. Одним із стратегічних напрямків розвитку Прикарпаття, зокрема міста Коломиї і Коломийщини, ми декларуємо, є розвиток туризму. І наш край якраз є прекрасним краєм, куди могли би приїжджати сотні і тисячі туристів. Прикарпаття є учасником Єврокарпатської ініціативи, і тому я думаю, що це одна із складових якраз сьогоднішній форум, який відбувається у нас на Прикарпатті. Є чому нам повчитися, є їм що в нас повчитися. Я думаю, що це буде корисно і позитивно для наших країн. Співорганізатор форуму «Ековиробників та туризму в Карпатах» – громадська організація Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Її директор Віталій Галайчук розповів, Прикарпаття вже давно співпрацює зі словаками. А така зустріч – чергова сходинка міцних ділових та культурних зв'язків між країнами-сусідами. Ми виступаємо одним із партнерів наших словацьких колег Центру першого контакту міста Михайловце і здійснюємо даний проєкт, він двохрічний проєкт транскордонної співпраці на території Прикарпаття і Коломийщини. В рамках даного проєкту нашого і відбувається цей форум, де ми спільними зусиллями підприємців, ековиробників, майстрів наших Прикарпаття, Коломийщини разом із закарпатськими колегами і колегами нашими і партнерами зі Словаччини організували даний форум. Гості форуму мали нагоду крутими дорогами піднятися на Гуцульську полонину. Там їх зустрічали музики. А екскурсовод розповів цікаві історії про гуцульські полонини, пастухів та їхні отари овець. Вітаю вас на полонині Горга, Зелений Яр. Ви знаходитеся біля дерев'яної будівлі, яка називається стая. Жодна полонина не обходиться без цієї будівлі. Стая – це не від того слова, що отара або стада, від того, що стали, зупинилися пастухи своїми тваринками на цій галявині, на цій полонині. І так до сих пір говорять, що пастухи стоять на цій полонині. Там на вершинах Карпатських гір представники делегації скуштували справжній буц, бринзу та банош. Потім на всюдихідних оазах-кабріолетах попрямували до Миколичина, звідти на курорт Буковель, де мали нагоду помилуватися карпатськими горами.